головному ЦНАПі Кам'янського – святкова церемонія. Вручають ID-паспорти юним кам'янчанам. Цьогоріч вона пройшла вже втретє. Отримала свій перший дорослий документ і 14-річна Валерія. Дівчина зізнається, дуже хвилювалася. Мені видали паспорт, я сіла, смотрю на нього, у мене руки трясуться, серце колотиться, я не знаю, що робити. Ну, в общем, я рада. Мати дівчинки Світлана подумки перенеслась у той день, коли й сама отримувала паспорт. Говорить, зараз усе набагато комфортніше і, головне, без черг. Зараз набагато цікавіше дітям отримати. Во-первых, паспорта зовсім інші, оформлення легко, швидко, все. Зовсім не так, як ми отримали. ID-картки у ЦНАПі Кам'янського видають вже 5-й рік поспіль. Разом з паспортом юнаки та дівчата отримують також ідентифікаційний код. Він запрограмований всередину документу. Цього разу на запрошення ЦНАПу взяти участь в урочистій церемонії відгукнулися 18 юних кам'янчан. Інтерес до цього моменту у молодих кам'янчан зростає. Тобто ми завжди, коли документи подаються на обробку, ми пропонуємо торжественне таке вручення. Либо можна просто прийти і в порядку черги отримати паспорт. Загалом у ЦНАПі Кам'янського та двох його філіалах зараз можна отримати понад 400 послуг. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».